Власне кажучи, це компанія, наша тренінгова компанія, яка називається Up Yourself. От ми знаходимося на базі табору «Лісова застава». От, чому тут? Тому що це територія за містом, територія, яка дозволяє виключитись взагалі з буденності, з побуту і випасти от просто в таке одне єднання з природою. А я сюди хотіла потрапити раніше. Я знаю цей табір. Свій час допомагала його трошки починати. Знайома ще з 14 року з Іриною. Ось, і знаючи їхню професійну команду, хотіла побачити і відчути все це на собі особисто. Зустріч буде знайомство, общення, драйва і відпочинку. Взагалі почалося все дуже-дуже так сумбурно в зв'язку з подіями на Сході. От, організовувались ми як команда, яка працює суто з дітьми, які реабілітовують дітей, які забирають дітей зі Сходу, з обстрілів. Тобто за ці 5 років все більше спеціалістів з України з'їжджалось до нас працювати з дітьми. І ми зрозуміли, що у нас є неймовірно сильна команда, яка вміє працювати не тільки з дітьми, які вміють працювати і з дорослими. І ті люди, дорослі, які привозили нам дітей, ми зрозуміли, що їм треба ще більша допомога, ніж цим дітям. Відповідно, в нас організувався великий напрям роботи з дорослими. І ми тепер от працюємо суто з дорослими, які надалі працюють уже з будь-якими категоріями дітей. Я сама в прошлом і уверена, що в будущем займаюся вот, організацією таких же мероприятий. Вот, но у нас немножко, конечно, но не так цивілізовано в палатки. Вот. В принципе, я понимала, куда я еду, я понимала, что здесь будет. Мне важно было увидеть и самой поучаствовать, побыть участником, а не организатором вот таких мероприятий. Вот. Для того, чтобы коллектив, вот у меня 110 человек, вот. Для того, чтобы как-то их сплотить, как-то им, ну, дать вот, наверное, ту энергию, которую я всегда получаю, вот находясь на таких мероприятиях. Ну, для меня вообще это было важно, потому что я как человек, который работает с людьми, но мне все равно надо было приехать и куда-то вот сбросить какую-то там усталость. Ну, негатив я бы не могла, я не могу сказать, что куча негатива, нет, просто усталость. Мені подобається, що змінюється зайнятість як така, змінюються аспекти. Є багато моментів, які можна, скажімо, проаналізувати пізніше, тому що ну, все досить інтенсивно і великій кількості, тому якби багато такого їжі для розуму на потім. Ну, ми вільні від будь-яких, я не знаю, заангажованостей. У нас немає ні політичних, ні мовних бар'єрів, ніяких. От, відповідно, вікових бар'єрів у нас теж немає. Ми приймаємо всіх, у нас територія рівних можливостей. Відповідно, ми всі на ти, ми всі рівний рівному. По тривалості це може бути якийсь одноразовий тренінг, тобто все залежить від того, від віддаленості людей від офісу, офіс від нашої території, тобто наскільки люди можуть покинути своє робоче місце, свої домашні справи. Тобто це може бути 4-годинний тренінг, це може бути 2-денний тренінг. Все залежить від того, просто на що люди готові, наскільки вони готові залишити свої рутинні справи і приїхати до нас. Що відбувається? Ми привозимо людей сюди, звозимо їх з усієї України. Спочатку наш був нахил, це люди, які працюють в основному з людьми, які більш схильні до вигорання. Як показала практика, офісні працівники, вони більш навіть іще вражаються.
Тому ми звозимо сюди всіх людей. Абсолютно, у нас немає ніяких обмежень. І займаємось перезагрузкою. Тобто ми включаємо в ці два дні максимальну купу будь-яких занять, починаючи від арт-терапії, до кулінарної якоїсь терапії, до спортзанять, до психотерапії. Тобто все залежить від того, хто до нас приїхав. Згідно взагалі з статистикою світовою психологів і всіх інших, ну тобто спеціалістів, які працюють в сфері людина-людина, дуже багато емоцій, які є в нас законсервовані. Ну, тому що етикет і так далі, вони не дозволяють вивільнювати свої емоції тою мірою, якою б нам би хотілося. Відповідно, перший напрям – це звільнитися від всього зайвого, що було там от назбиране за ті всі той період часу, там, що люди працюють на якомусь місці роботи чи так далі. Відповідно, у нас є маса, от за ці два тижні буде маса таких занять типу сумо, флай-йога, коли через тіло люди будуть звільнятися від цих емоцій. Але ж, відповідно, сьогодні вони від них будуть звільнятися, їх же треба ще наповнити чимось хорошим. Сьогоднішній день вони викрикуються, вибігуються і так далі. А завтрашній день він буде більш такий ресурсний. Відно зранку територія в нас неймовірна. Ми виганяємо всіх, просто виганяємо в 6 ранку. Це такий перезагрузочний квест «Вижити за будь-яку ціну», де люди через завдання, через масу там квестів всіляких різних, їхнє завдання, саме основне, це на спільному кострищі приготувати їжу. От, і в дикій природі. Потім далі у них там арт-терапія, вони будуть у нас малювати, вони там будуть займатися боді-джазом. Тобто це будуть суто ресурсні дні, які допоможуть потім надалі. Ми компонуємо все це в один такий великий організм. Ми його запускаємо від початку от, і до завершення там, завтрашнього дня. І відправляємо потім людей з таким зарядом і з перезагрузкою, саме з перезагрузкою мозку, тіла. Відправляємо потім далі якось вершити свої справи по-новому. Зміна обстановки – это первое, и смена людей, вот, которые меня окружают, но сейчас вот это, наверное, самое ценное. Знаете, как найкраще визначати роботу, коли її не видно, коли все те, що відбувається, під таким простирадлом ніжності, турботи і розваг, які начебто перетікають одна форму з іншою, і зачастую учасники навіть не можуть зрозуміти, що то відбувалося. Вся робота побудована, там вистроєна в цьому закладі, вона має підставою грамотне психологічне підґрунтя і базується на тому, щоб емоційно людина мала змогу розкріпоститися. Використовуються і походи на виживання, і взаємодія з природними об'єктами, і взаємодія між людьми, і командне будування, і власний психоемоційний ріст. Дуже багато різних форм, методів і використання різних технологій. Ну, по-перше, я багато років чула про цей проєкт. Спочатку це було перезавантаження волонтерів. І директорка Ірина Сазонова мені давно сюди запрошувала, але коли працюєш 12 годин на добу, то якось немає часу. І тільки тепер я знайшла можливість сюди потрапити і не те, що не жалкує, а не розумію, чому тоді, коли було таке робоче навантаження, чому я цього не зробила раніше. Тому що тут справді відбувається таке обнульовка, якщо російською мовою говорити, і взагалі повне таке вивільнення всіх емоцій, позитивних і негативних. І коли повертаєшся вже назад додому, якби починаєш з чистого аркушу. Ви знаєте, тут насправді круто. Дуже дивовижна природа і повітря. Дуже цікава команда, яка формує наш день з такими підходами, де ми можемо дійсно розслаблюватися. Практичні заняття чередуються з фізичними навантаженнями, з прогулянками. У нас була флай-йога.
У нас відчуття класні, хто не пробував ще, то зрозуміє, що це треба спробувати хоча б один раз і потім це робити, тому що по-іншому відчуваєш своє тіло. Шалена вечірка, да, це бій тарілок, і мені не вистачало ще і там якихось чашок, можливо, такий взрив емоцій і таке виверження емоцій з цим, і мені дуже-дуже сподобалась супервізія, яка проходила, групова супервізія, атмосфера спеціально побудована для людей, які хочуть, які є комунікабельними і які хочуть розслабитися. Тут вау-ефект я отримала дійсно від цієї подорожі.